У Сполучених Штатах у розпалі скандал навколо імпічменту Трампа. Усі обвинувачують усіх. Президент свого суперника Джо Байдена у здирництві, а спікера Палати представників у державній зраді. Конгрес держсекретаря Помпео, кажуть, гальмує розслідування. Байден чинну владу, мовляв, переслідує лише власні інтереси. Дмитро Анопченко розкаже про всіх. Дональд Трамп у розпачі. І навіть не через обвинувачення або імпічмент. Сказав конгресменам-республіканцям, переживає, що про нього погано у підручниках історії напишуть. Мовляв, це пляма на біографії. А щодо другого терміну, навпаки, випромінював впевненість, пише преса, яка дізналася подробиці розмови. Оточення переконало президента. Начебто загроза імпічменту йому тільки на руку. Мовляв, через неї у 2020-му прихильники лише згуртуються і віддадуть за нього голоси. Інше питання – і з ким йому доведеться боротися? Між іншим, я б залюбки балотувався проти 1%-кового Джо Байдена, але не думаю, що це станеться. Сонний Джо не дійде навіть до старту. Зважаючи на всі ті гроші, які він і його родина, ймовірно, вимагали, Джо має відмовитися від участі в перегонах. Байден у відповідь критикує Трампа за будь-якої можливості і навіть статтю для «Нью-Йорк Таймс» написав, обравши аргумент, який багато хто із критиків розділяє, мовляв, Дональд Трамп зловживає президентськими повноваженнями заради власних інтересів. Усьому є межа. Щодня, навіть кожні кілька годин, з'являється дедалі більше доказів того, що президент Трамп зловживає владою і зовсім не здатен бути президентом. Він бачить лише владу і те, яку користь вона може принести тільки одній людині – Дональду Трампові. Ці слова знайшли відклик у багатьох противників Трампа. Проте він сам у відповідь ще раз повторив, як глава держави зобов'язаний вивчати справи щодо корупції. І це, схоже, універсальне виправдання, яке обрала його команда, яке прозвучить ще не раз. А щоб отримати докази зловживань, Конгрес намагається зараз давити на оточення президента. Зокрема, в ефірі CBS ініціатори імпічменту звинуватили держсекретаря Помпео, мовляв, не виконує вимоги законодавців і затягує розслідування. І водночас запевнили, скандал навколо розмови Трампа і Зеленського – не привід не підтримувати Україну. Ми маємо зробити все можливе, щоб зміцнити Україну, а не погрожувати їй, відкликати гроші чи вимагати від неї грати в політичні ігри. Втім, Трамп атакує тепер вже не тільки Байдена, а й конгресменів. Звинуватив сьогодні спікера Палати представників у державній зраді та закликав до її імпічменту. Аргументуючи це тим, що Ненсі Пелосі начебто знає про безпідставність звинувачень проти нього і вступила у змову з іншими демократами. Але ситуацію погіршує поява другого скаржника. За даними ABC, це ще один розвідник, який вже встиг розповісти генеральному інспектору розвідки про розмову Трампа і Зеленського. І він також готовий свідчити у справі про імпічмент. Білий Дім вже відреагував, заявивши вустами речниці адміністрації, байдуже скільки людей називають себе скаржниками, це не змінює того, що президент нічого поганого не робив. Але насправді команда Трампа у тривожному очікуванні. А що ж знає новий викривач? І що заявить? З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».